Брати і сестри, дорога церква Божа, слава нашому Господу, що ми маємо знову вечірішній час. Господь благословив, сохранив нас на протязі дня. Я думаю, багато із нас поспішали в дім молитви, щоб прийти соорудити той жертвенник живому і всемогутньому Господу. Будемо просити нашого Господа, будемо умоляти Його Святого Лиця, щоб Він благословив наше вечірнє служення. Я буду читати одне місце із Слова Божого, і ми після того, привставши, звершимо молитву. І так, 11 розділ послання к римлянам, 33 вірш, де сказано так. «О бездна багатства і премудрості, і ведіння Божия, як непостижимі судьби Його, і неисследимі пути Його. Ібо хто познал ум Господін, или хто був советником Йому, или хто дал Йому наперед, щоб Он должен був воздать. Ібо все із Нього, ім к Нему». Йому слава вовіки. Амінь. Перед таким всемогутнім Богом, ставши на ноги, будемо молитись. Слава тобі, Господи наш. Слава тобі, любящий. Слава тобі, милосердний. Господи Боже, що милость Твоя продовжилась для нас. Людей, живущих на цій землі, Господи. Ти благословляв, Ти хранив нас, Господи, Ти дарував успіх і в трудах наших, Господи, і Ти знову нас привів в дім молитви, Ісусе, щоб соорудити жертвенник Тобі. Боже, перед Тобою сильним і всемогутнім Богом ми стоїмо. Твої путі неисследимі, Господи Боже. Ми не можемо збагнути своїм разумом, бо Ти є Бог великий. Алілуя Тобі, Господи Боже. Але одного разу прийшов на землю Ісус Христос, щоб з'єднати нас із небом, Господи Боже, проливши свою святу кров, віддавши своє життя для того, Господи Боже, щоб примирити нас з Тобою, великим і всемогутнім Богом. І Ісусе, дорогий, не по нашим ділам, не по нашим заслугам, а по своїй великій любві і милості, Господи, прийди на те місце і благословити нас, Господи Ісусе, благословити братів, які будуть ставати на те місце, виголошувати проповідь, Боже, хай це буде під дією Святого Духа. Псалми, можливо, розкази, можливо, стихотворення, Господи. Так хочеться, щоб це все служіння, Господи, був як той жертвенник хвали і поклоніння. Це вечірнє жертвоприношення Тобі. І все і во всьому був прославлений і возвеличений Ти, наш добрий Бог, повіки. Амінь. Yeah.
браття і сестри, хочу сказати слава Богу. Ібо дійсно Господь є на цьому місці. В Дому Божім ми можемо бути сьогодні. І моє серце радіє, що ми можемо прийти опять до свого батька. І ми можемо опять прийти до нього, який ми є. І ми можемо прийти і сказати: Отче, я здесь. Я хочу, щоб ми прочитали. От Луки, 8 глава, 4 стих і ниже. Когда же собралось множество народа, и из всех город жителей сходились к нему, он начал говорить притчую. Вышел сеятель сеять семя свое, и когда он сел, иное упало при дороге, и было потаптано, и птицы небесные поклевали его. А иное упало на камень, и, взойдя, засохло, потому что не имело влаги. А иное упало между тернами, и выросло терни, и заглушило его. А иное упало на дорогу, на добрую землю, взойдя, принесло плод сторичий, сказав сие, возгласив, кто имеет уши слышать, да слышит. Ученики его же спросили у него, чтобы знать притчу сию, сия. Читая цю притчу, читая цю історію, ми всі знаємо о сеятелі. Як Ісус, собравши народ, він сказав їм притчу о сеятелі. Вийшов сеятель сіяти. І ми знаємо, читаємо цю історію, ми знаємо, і ми вчили це з дитинства, що сеятель є сам Бог. Сеятель є Ісус Христос. Іноді ми думаємо, сеятель є проповідник, да. А сім'я – це є Слово Боже, яке сіється на землю. Ми знаємо, що перша проповідь або перша молитва – це за освящення. І щоб освятитися і приготуватися на зібрання, треба знати Слово. І вийшов сеятель сіяти, і він наче сіяти. І дуже інтересно, я так думаю, що коли ми читаємо, вийшов сеятель сім'я своє, і коли воно сів, іноє упало при дорогі. Він почав від дороги, і він наче йти далі. Іноє упало при дорогі. Сім'я, яке є Слово Боже, сіється перше при дорогі. Тому, хто нуждається саме більше, Бог хоче дати йому це сім'я. Бог хоче дати йому це слово, щоб він прийняв його. Но серце його, воно окаменіє. Воно жорстоке. І чоловік прийде зібрання, чоловік прийде, а він не готовий. Но Бог стучить і хоче сіяти. Но чоловік має вибір прийняти або не прийняти, бо він є це поле. Якщо ми читаємо далі, в другому стихі, іноє пало на камінь, і взойдя засохло. Це є друге почва людей, які, да, вони не можуть, може мати, не мають таке жорстоке серце, воно може не таке камінисте, але воно все одно камінь. Воно не близько з Богом. І да, далі, іное упало між тернями, і виросло терні, і заглушили його. Читає, як Ісус об'ясняє цю притчу апостолами. Він об'ясняє, що терні – це заботи житейські. І коли чоловік суетиться, він забуває про Слово Боже, він забуває про речі, які Бог хоче, що він основався. Но коли прийде в церкву, він забуває. Читає друге, а іное упало на добру землю, і зайдя, принесло плод сторічий. Сказав сіє, возгласив. А ті, що ми подивилися на це добре поле.
Це є люди, які знають Слово Боже. Це є люди, які прийняли Слово Боже. Це є люди, які готові слухати Боже Слово і діяти, як воно написано. І робити, що воно говорить. Ну, коли ми хочемо слухати Боже Слово, ми є це поле. Ми самі себе не можемо поміняти. Ми самі на себе не можемо уповатися. Ну, коли ми просимо Бога, просимо сіятеля, щоб Він нам нас поміняв, щоб Він нас приготував цю почву, щоб це Слово Боже, яке є і яке говорить сьогодні в церкві, щоб воно поміняло і зробило в нас великий плод. Щоб воно принесло плод 100 крат. Ми думаємо, як це так, як знати, яке ми поле. Да, ми ходимо в церкву, да, ми міняємося, да, ми стараємося, ми молимося. Але коли ми читаємо 1 Коринфян, 3 глава і 3 стих. «Потому що ви ще плотські, ібо якщо між вами завість, спори і розлагасія, то не плотські ли ви, і не по-человечески ли обичаю поступаєте?» Ми хочемо, щоб це сім'я Боже, воно сіялось. Але як воно може сіятися, якщо наша почва вона не готова? Якщо ми маємо распри, якщо ми маємо спори і розногласія, це є ці камні, це є ці терні, які на нашому житті, вони не дозволяють Богу дійствувати, вони не дозволяють Божому Слову дійствувати. Інтересно, якщо ми читаємо, як ангел возвіщав пастухам мир на землі і людям благоволення. Ібо родився нині вам Спаситель в городі Вифлеем. Був мир на землі і прийшов Ісус і почав своє служення. Коли є мир в нашому серці, тоді Бог може дійствувати, тоді Він може возрастати. Якщо ми будемо удалятися від распри, від розлагласі, якщо любов Божа в нас, то є єдинство. Читаємо послання Діяння, 2 глава. «Ібо вони були єдинодушно в місті, були там спори. Були там разногласія між друг другом, хто вище, хто нижче, ні. Но вони були в місті єдинодушно. І прийшов, сійшов Дух Святий, і Він почав діяти, Він на кожного сійшов. Так само в церкві нашій, так само в нашому житті, в нашій сім'ї, якщо буде єдинство, якщо буде любов Божа, якщо ця почва буде готова, Бог буде дійствувати, а іначе ні. А іначе даром ми приходимо на молитву, а іначе даром. It's like a checkmark, якщо просто сказати, Боже, я читаю, Боже, я молюся, воно не приносить пользи. Бо в нашому житті є ці камні, які заглушають слово. Но коли ми приходимо, і просимо, і умоляємо, і смиряємося перед Ним, Він починає міняти. Він починає дійствувати. Дух Святий зійшов, щоб міняти наші серця. І тоді будуть дари в церкві. І тоді буде мир в церкві. І тоді церква, вона буде стройна. Вона буде, всі будуть неї бачити. І бо всі хочуть бути в тому добрим полі. А хто хоче трудитися? А хто хоче себе міняти? Не всі. А не думають, що якщо ми прийдемо в церкву, послухаємо Слово Боже, підемо, і воно буде нас міняти. Ні. Якщо ми приходимо в церкву, слухаємо і віримо в Слово Боже, тоді воно дійствує. Коли ми віримо, коли ми це сім'я приносимо, я говорив з одним чоловіком, я його підвозив,
Я його спитав: розкажи мені, откуда ти, куди йдеш і що ти знаєш про Бога? Він: я тільки вийшов з тюрми, я йду до друзів ночувати, бо я тільки вийшов з тюрми. Я говорю: розкажи мені щось про Бога, мені дуже треба зараз потрібно знати. Я нуждаюся цим, що я людям скажу? Я йому не говорив, що я віруючий. Він говорить: ну є Христос. Я говорю: що іще? Ну є Бог. Я говорю: що іще? Мені потрібно щось іще. Я говорю: починай спочатку. Він говорить: ну був дьявол, ну був ангел. Він розгордився, і Бог його скинув, бо він хотів взяти Божий трон. Я говорю: що іще? Він говорить: і він зараз на землі. Я говорю: да. Я говорю: да. То я говорю: він серед нас? Він говорить: да. Я говорю: що мені робити, щоб Бог міняв моє серце? Він говорить: прийшов Ісус спасти. Я говорю: що іще? Він умер за тебе. Я говорю: да. Я говорю: да. Ти должен повірити, і він поміняє тебе. Я говорю: да. Я говорю: да. Я вже спитав: Ісус є Христос, є свій Бог? Чи є Ісус Христос Богом? Він говорить: я не знаю. Йому було около 60 років, старий гомлес чоловік. І він мені сказав мені почти повноцінну Євангелію. Розказав з початку до кінця. А говорю, спитав його: як ти живеш? Я так думаю, мислю: Боже, що йому сказати, щоб він взяв це сім'я і почав пользу житті? Я йому так сказав. Я говорю: чоловік, ти маєш це велике сім'я, це Євангеліє Ісуса Христа, яке міняє життя в тобі, але ти його не поставив в землю. Ти не дозволив, щоб це сім'я умерло. І коли воно умре, ти почнеш умирати плотськи. І коли ти умреш плотськи, ти будеш жити для Ісуса Христа. І будеш свідетельством, і це Євангеліє, воно буде міняти інших. Він говорить: ну вже перестань, мені вже треба йти. Я говорю: спасіба, що ти мені розказав. Ну я хочу сьогодні сказати, браті і сестри, ми маємо Євангеліє, ми маємо Слово Боже. І воно таке дороге, воно є це сім'я. Ну у нас є сьогодні вибір, прийняти його або не прийняти. Чи дати, щоб він нашій землі умер, в нашому серці, щоб ми умерли для нього? Или ні? Якщо ми читаємо Римлянам 8 главу, і ми подивимося в наше серце, яке ми почва, чи хороше, чи погане, ми читаємо 8 главу, 5 стишок. Ібо живущий по плоті плотськом помишляє, а живущий по духу духовним. Помишлення плотське – суть смерть, а помишлення духовне – життя мир. Тому що плотське помишлення – суть вражда проти Бога, ібо закону Божим не покоряються, да і не можуть. Посьому живущий по плоті Богу угодити не можуть. Но ви не по плоті живете, а по духу. Якщо тільки Дух Божий живе в вас, якщо же хто Духа Христова не имеет, то и не Него. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности. Если Христос в вас, мы все приняли Христа, и мы все верующие. А что нам робить, чтобы жить, чтобы это семя выращивалось в нас, чтобы это семя действовало в нас? Последнє місце я хочу прочитати. Псалтир, 18 глава, 13 стишок і ниже. Хто усмотрить погрешеності свої, от тайних моїх очисти мене. І от умишлених удержи раба твоєго, щоб не возобладали мною. Тогда я буду непорочен и чист о великого развращения. Да будут слова уст моих и помышления сердца моего благоугодны пред Тобою, Господи, твердыня моя, избавитель мой. Дуже цікаво,
що Давид пише тут. От у мишлених удержи раба твоєго, щоб не возобладали мною. Якщо ми будемо брати це Слово Боже і побеждати наші мислі, будуть дивитися, що приходить к нам, і з вірою побеждати, і просити, і смиряться перед Богом, щоб Бог нас міняв, тоді ми будемо чисті і благодні перед Богом. Коли ми будемо смирятися перед Ним і спрашувати, щоб Він нас міняв. Несмотря скільки ти стараєшся, несмотря скільки ти пробуєш, плоть, вона ніколи не встане свята. Дух Бог підніме, Дух Божий забирає. І Дух Божий, Він в нас, і Він може міняти нас. Я хочу, щоб ми коли склинили коліна, просили Бога, щоб Він нас очистив. Просили Бога, щоб Він нас благословив. І щоб Він почав робити роботу на нашому полі. І бо Ісус Христос, Він прийшов і постраждав за нас. Його кров омивляє нас. Якщо ми попросимо, якщо ми увіримо, що вона сильна. Я вірю і знаю, що Він є сьогодні на місці сьогодні. Давайте склонимо коліна і візьмемо Богу. Амінь. Міняй нас, Отец, рельберелехіре лафа. Та сіре лабара лакіре лебере лебере латарфа. Та сіре лабара лей, Господи. Сіре лабара лакіре бере лей, фербере лекіре латар бере лей. Гертара лакіре бере лей, Господи, рельбере лей. Сирель берели, приготовлю нас, Господи. Гарфаралакир берели, Господи, приготовлю нас. Приносить плод к Тебе, ральфаралакир берели. Очисти наши помышления, Господи. Очисти наши слова, Господи. Очисти наше сердце. Щоб ми були угодні Тебе, ральфаралакир берели. Тасар берели, кир берели. Щоб ми була це соль, Господи. Артарала кірбереле, фірель береле, кірле береле, кірла тербереле, Господи. Очищай, омивляй, Господи. Ибо є последнє время, арбарала. Чи церковь твоя сьогодні готова, арбарале, кірбереле. Встречать Творца, арбарале, кірла, фарбарале, Господи. Очищай, рельберелей, кирала, тербереней, фарель берела, кирел, артарала, тербереней, слава, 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 рала, тербереней, ирмарала, кирберелей, слава тебе, артарала, кирберела, фарел, арбереней, аллилуйя, Господи, слава тебе, благослови народ свой, Господи, наповни силою, Господи, словом Твоїм, очищай кров'ю Твоєю, Господи. Халілуя, ралатер береле, кірель фареля береле. Халілуя, слово Тебе, Господи. Слава Тебе, Господи. Я благодарю Тебе, Господи, що Ти на всьому місці. І Ти бачиш наше серце, Ти бачиш наші помисли. Ти все видиш, Господи. Нічого не сокрито перед Тобою, Господи. Ну я прошу, Господи, приготов нас для слави Твоєї. Приготов нас свідетельствувати людям. Приготов нас, піднімай нас, Господи, в силі. І щоб ми мали страх Божий, Господи. Благослови надалі це служіння. Благослови кожного проповідника, благослови молитви і благослови співи. Для вся слава лунає Тебе. Амінь.
Я не залишу тебе.
Слава Богу, брати і сестри. Маємо чудове зібрання сьогодні. Ви знаєте, серце просто радіє в тому, в якій ми сім'ї талантових наших братів і сестер знаходимося, правда? І діти співають, і наш хор молодожонів, і є молодіжний хор. І ви знаєте, при таких талантах приходиться і нам, таким старшим людям, трошки так піднатужитися. І ми б хотіли разом із своєю сім'єю також прославити ім'я Господнє піснею однею. Ви знаєте, Слово Боже нам каже, шукайте Господа, коли можна знайти Його, призивайте, коли Він близько. І наша пісня буде про це. Облака, і я вічна в ладоні твоїй.
Слава Богу, брати і сестри, за прекрасний вечір, який ми маємо сьогодні в Домі молитви. Апостол Павло задає таке питання, яке преимущество бути іудеєм? А потім сразу відповідає, велике во всіх отношеннях, а найпадше в тому, що їм вірено Слово Божие. Найбільше, що Слово Боже вірене для них. Вони можуть його читати, можуть вникати в нього, розбирати його, і воно до них, воно їм вірене. Я собі подумав, для нас сьогодні людей, які не жили тоді, коли Христос був на землі, які не є іудеями, але Бог вірив в Слово Боже. І ми можемо його читати, розбирати. Навіть собі подумав, якби ми не мали сьогодні Слова Божого, про що ми вечором сьогодні говорили, прийшли в такому числі в дім молитви, про що ми говорили б сьогодні? Про наші успіхи, про те, що ми робили сьогодні, чи що ми досягли в житті, і чи прийшли б люди сьогодні, якби не Слово Боже. Оте Слово Боже, яке ми маємо, яке нам вірено віруючим людям, воно відкрите для нас Богом, Духом Святим. Бог дав розуміння для нас. Коли ми його читаємо, вникаємо, розбираємо, воно доставляє, як написано в Біблії, доставляє благодать всім слухаючим. От для того ми приходимо, для того ми його шукаємо. Через те ми його читаємо, вникаємо в нього, бо воно для нас доставляє благодать. І нам добре прислухання Слова Божого. Я теж хочу, маючи деякий час мені виділений, порозсуждати разом з вами про Слово Боже, яке записано на сторінках Святої Біблії, Євангелії. Апостол Павло, 1 Коринфянам, 9 розділ, 25 вірш і 26 прочитаю. «Всі подвижники воздерживаються от всего, те для получения венца тленного, а мы нетленного. И потому я бегу не так, как на неверную, бьюсь не так, чтобы только бить воздух, но усмиряю и порабощаю тело мое, дабы проповедуя другим самому не остаться недостойным». Апостол Павло подивився на тих людей, які чогось добивалися, до чогось стремилися, в чомусь хотіли мати успіх або отримати вінець на той час. Може, не раз бачив, як людям дають вінці, дають якісь нагороди. І він порівняв ту нагороду, яку люди отримують на землі, і ту, яку Бог предложив для людей, яку Бог хоче дати. І він каже, що люди біжуть, вони воздержуються від всього, аби їм отримати вінець. Аби їм отримати нагороду, треба багато в чому собі відказати, треба багато в чому себе стримати, тільки для того, щоб отримати нагороду. І він каже, що оті люди біжать, щоб тільки тимчасову нагороду отримати, ну на якийсь час. Навіть вона може мати колір такий, як будь-то вона золота, а всередині просто з простого металу зроблена, але колір такий, як, ну, як будь-то воно під золото. І люди біжать за нього, люди добиваються, люди воздержуються від всього. А ми, апостол Павло каже, а я не так біжу, як те тимчасове, невірне, а я біжу на вічну, на те нетлінне, яке Бог хоче дати для мене. І тому я не так біжу, як люди біжать. Я не хочу так бігти, щоб тільки показати, що я біжу, тільки щоб люди бачили, що я біжу, тільки люди, щоб бачили, що я хочу щось отримати, а я так біжу, щоб отримати нагороду від Бога, щоб отримати, і я її получу, бо я так біжу, я стремлюся, так біжу, так прилагаю зусилля, щоб її отримати. Хай би в нашому житті було так, не тільки прийти в служіння і просто посидіти, ну, щоб люди побачили, я теж біжу, я теж прийшов, я теж разом з вами, я теж чую, що тут читається, що співається, моляться люди, я разом з вами. А так слухати, так прикладати зусилля, навіть сидячи в служінні, перед лицем Божим, серед народу Божого, прикладати всі старання, всі зусилля, щоб, як в Біблії сказано, не пропустити нічого полезного. Те, що Бог хоче сьогодні сказати для нас в нашому служінні. Напрягати свої зусилля, свій слух, щоб взяти для себе, накормити свою душу, отримати від Бога те, що Бог хоче для нас дати сьогодні. Я переходжу до другого місця, який апостол Павло записав до свого сина, духовного сина, про якого він каже, що він родив його, до Тимофія, 6 розділу, 11 вірш. Якось, може, місяць часу назад ми мали на молодіжному служінні цю тему, і ми говорили, і багато останавливалися на деяких місцях. Може, не сьогодні не стільки будемо конкретно на деяких місцях робити остановки, але дуже важливе місце. Апостол Павло знову пише до Тимофія, до молодого свого служителя, якого він благословив, якого він родив, і дає для нього настанову, як йому правильно жити, як йому так бігти, щоб отримати, щоб теж не просто бігти, щоб воздух бити, а так бігти, щоб отримати нагороду від Бога. Читаємо разом. З 11 вірша. «Ти же, чоловік Божий, убігай сього, а преуспівай в правді, благочестії, віри, любві, терпенії, кротості, подвізайся добрим подвигом віри,
Держись вечной жизни, которой ты и призван, и исповедал доброе исповедание пред многими свидетелями, пред Богом все животворящим и пред Иисусом Христом, который засвидетельствовал пред Понтием Пилатом доброе исповедание, завещеваю тебе соблюсти заповедь чисто и неукоризненно даже до явления Господа нашего Иисуса Христа». Апостол Павло починає своє слово до Тимофія і каже, «Ти же чоловік Божий». Я думав, на яке б слово ми не поставили наголос, чи «ти же», чи «на чоловік», чи «на Божий», все рівно нічого не міняється. Дуже важливо, дуже важливий наголос апостол Павло робить якраз на оці коротенькі слова, з якими він звертається до Тимофія. В Старому Заповіті є багато прикладів, де люди називалися людьми Божими, чоловіками Божими. Давид був чоловіком Божим, Ілія був, Єлісей був, Моїсей був чоловіком Божим. І дуже багато є місць в Біблії, де написано, що був чоловік Божий, прийшов чоловік Божий, або люди зверталися і казали, чоловік Божий, поможи нам. Ми бачимо, що той чоловік Божий, який біля нас отут ходить, живе, знаходиться в нашому городі, то особлива людина, то чоловік Божий. В Новому Заповіті, мабуть, немає. Я не знайшов такого місця. Одне оце єдинственне, де апостол Павло звертається до Тимофія. Ти же чоловік Божий, Тимофій, убігай сього. Я думаю, що звертаючись до Тимофія, ми можемо віднести ці слова до кожного із нас, хто сьогодні в нашому служінні. Я, ви, всі, хто прийшов сьогодні. Апостол Павло говорить, ти чоловік Божий, і якщо ти такий є, то перед тобою стоїть велика-велика відповідальність і велика задача. Відповідальність перед тим, що ти маєш бути таким, що ти маєш не опозорити, як говорять в народі, того, чий ти є. Кажуть, то я син того пастора, або я син того, тої сім'ї, того чоловіка, вчителя якогось, великого чоловіка. Ну ти не повинний, ти боїшся, щоб його опозорити, щоб погане щось не зробити, щоб і показати собі добрий приклад, щоб люди сказали, о, да, то дійсно син пастора, або дочка пастора, то дійсно з тої доброї сім'ї, нічого до нього не скажеш. Апостол Павло каже, а ти чоловік Божий. І перед нами, людьми, велика відповідальність. Не тільки, коли ми прийдемо сюди, разом сидимо, а там, де ми знаходимося, по школах, по роботах, вдома, де б ми не знаходились, на вулиці, де б ми не знаходились, ми маємо бути чоловіками Божими. І щоб люди дивилися на нас і казали, ото особлива людина, ото спеціальна якась людина. Чому вона така? Бо вона вірить в Бога. То є віруюча людина, то є чоловік Божий. Відповідальність перед нами в тому, що ми повинні другим людям говорити про Бога. Не тільки казати, от Бог нам дав спасіння, і для того для нас вже достатньо. Як би нам спастися? Получити Царство Боже нам і нашим дітям, і на тому все. Біблія каже про те, що ми повинні бути учнями Ісуса Христа. І ту добру новину, яку Бог для нас відкрив, те слово, яке ми отримали від Бога, Бог нам його передав, ми повинні проповідувати по всьому світі, починає від Іудеї, Єрусалима, аж до кінця світу, проповідувати Євангелію. Я не думаю, проте можна багато говорити, що ми приїхали сюди, в Америку, просто щоб спасти наших дітей, забрати їх з України, з Росії, з Білорусі, з других республік, або тут нам буде трошки легше, більша свобода в Америці. Не для того ми тільки сюди приїхали. У Бога був план для нас, людей, для нашого славянського народу, і ми повинні той план оправдати, той, який Бог для нас хоче, щоб ми його робили. Я думаю, ви розумієте, те, для чого ми приїхали в Америку, і ми повинні те робити. Ми перше всього повинні бути учнями Ісуса Христа. Світлом повинні бути для люду, серед якого ми живемо. Сіллю ми повинні бути серед людей, серед яких ми живемо. Осолювати світ, бо він розкладається, він портиться, він так відступає від Бога. Перед нами, людьми Божими, чоловіками Божими, церквою Христовою, стоїть велика-велика задача, і ми її повинні виконувати. І апостол Павло каже, ти же чоловік Божий, відносно кожного із нас, убігай сього. Людина, чоловік Божий, він має від чогось втікати. На перший погляд, а чого віруючій людині втікати? Нема від чого тікати, а чого боятися? Наші ж батьки не боялися, коли приходили і казали, якщо ти будеш так поступати, якщо в твоєму домі будуть робити зібрання, ми тебе будемо штрафувати, ми тебе будемо наказувати, ми дітей ваших заберемо від вас. І те робили. І в нашій церкві є живі свідки, те, про що нам розказували.
Але все рівно, люди Божі казали, ми ні на що не дивимося, ми слухаємо Бога. Те, що ви нам говорите, воно для нас нічого, ніякої важливого слова ролі не грає. Для нас є Біблія, для нас є Слово Боже, і те, що ми отримали від Бога, як ми навчилися, ми його будемо виконувати. Ми не можемо відступити від того. Трималися того, навіть коли приходилося залишати сім'ю, залишати дітей, і десь на довгі роки в Сибір, далеко-далеко, в холодну Сибір, все рівно християни не втікали, не переховувались, не ховалися, вони знали, що така доля від Бога, і якщо навіть туди, то і там потрібно було, щоб хтось був, і, можливо, теж був свідком, живим свідком чоловіка Божого, і в таких тяжких місцях. Але апостол Павло каже, втікай, не бійся, втікай, від чогось треба втікати. Апостоли не втікали, правда, Петро втікав одного разу, втікав, тому що попав в таку ситуацію, понадіявся на себе. І так, коли ми надіємося на себе, ми зможемо, ми зробимо, ми доб'ємося, от ми, так як ми, можемо, деколи приходиться втікати. Але коли ми надіємося на Бога, з Богом ми пройдемо, з Богом ми переможемо, бо Христос ніколи не втікав. Він своїх ворогів, тих, які прийшли за ним, він не тікав, хоча знав, що вони прийдуть. І казав, вже той час наближається, але він не втікав. Він не втікав, він стояв перед Пилатом, він, написано в Біблії, держав лице своє як кремінь, твердо держав, ні від кого не втікав, а ждав того, що його чекало, знав, на що він прийшов. В тому питанні ми не повинні тікати, але тут апостол Павло загострює другу увагу, ти же, чоловік Божий, втікай від чогось. Якщо ви прочитаєте оцю главу Тимофія, 11 главу, 6 главу, спочатку, то там написано дуже багато, за одну тільки думку, від якої апостол Павло каже, щоб втікали люди, втікали всі люди. І то є думка, корінь всіх зол, є сребролюбія. І він там поясняє більше, що то таке, і чого ми повинні від нього втікати. Від сребролюбія, бо то є велика біда, яка приходить в людей. В других місцях Біблії написано ще, від чого люди повинні втікати. На молодіжному служінні ми багато говорили про втікати від блуда, написано в Посланні до Коринфян, «тікайте блуда». Пряме таке слово написано, апостол Павло говорить, втікайте від нього, не заігруйте з ним, не стійте біля нього близько, не шукайте його, не давайте ніякого поводу для нього, від блуда втікайте. І хіба то так важно? Але коли ми з молоддю говорили, то ми дуже багато часу провели, і оказується, що то дуже важно. В очах Божих Біблія каже, що то є величезний гріх. Бог не може дивитися, коли люди роблять саме такий гріх. І в Біблії є приклади записані, що Бог дивився на землю. І коли земля розвратилася, коли люди займалися, робили оцей гріх, то написано, що Бог просто не міг вже далі дивитися на землю і просто спалив землю, Содом і Гомору. Немає їх на землі сьогодні, тому що великий гріх там панував у цих городах. Божим очам не свойственно було дивитися на те, що люди робили, на той гріх, який люди творили. І апостол Павло, дивлячись на це, каже, втікайте від того. Не стійте близько біля того, поводу ніякого не давайте. Може, для нас, старших людей, вже менше про те треба говорити, для молоді більше. Другий апостол Павло каже до послання до Тимофія, щоб ми втікали від послання Коринфяна, 5 розділ, 11 вірш. «Я писав вам не сообщаться з тими, хто називається братом, а остається ідолослужителем». І в 10 розділі, 14 віршом написано «Убігайте ідолослуження». Може, на це треба було більше звернути увагу, і багато можна було б говорити. Ідолослуження. А може, в нас його немає? А може, в нас його взагалі немає, ідолослуження, і ми тим не займаємося? Ми просто Богові живому служимо, йому поклоняємося, і на тому все. На превеликий жаль, мабуть, є. І не раз ми чули в наших служіннях проповіді з цього місця, коли говориться про ідолослуження. Що може бути ідолом? Як воно може послужити? Як воно може помішати для християнина? Хоча апостол Павло каже, що ідол – то є нічого в світі. То є просто кусок желіза, то є кусок дерева, то є кусок якогось матеріалу, пластмаси чи ще чогось іншого. То є ніщо. Але коли людина йому поклоняється, коли людина бере його в своє серце, коли людина живе ним, використовує його, то для неї являється то ідол. Для неї все інше – то щось друге. Навіть брати наші отут сидять, які з цієї сторони, мені не раз задавали як упрок говорили. Ну чого ви не дивитеся? На молодіжних служіннях це робили. Ну подивіться на тих хлопців, які взаді сидять. Вони ж не слухають вас, про що ви говорите. Йде собрання, молитва йде, проповіді, співають, розказують вірші.
Вони повиймали селфони і на селфонах або грають якусь ігру, або з кимось переписуються, переговарюються. Той селфон став великим, великим злом для них або ідолом для них. Без нього вони не можуть. Пам'ятаю, одна мама розказувала: поговори з моїм сином, бо каже, я не можу йому нічого вже ради дати. Ну, я кажу, ну то ти сама, мабуть, винувата. Ще він малий був зовсім, але каже, ну купили селфона, бо так просив, щоб дали йому того селфона, купили. Але не думали, що до того дійде. Заходжу, відкриваю, чую, що, каже, він не спить. А то вже після часу, може, 2 часи ночі, відкриваю двері в його спальню, а він не спить, а на селфоні щось грається або щось дивиться. Забрала раз, другий раз, а потім він забирає. І пару раз так зловила, що він селфоном, і сон втікає від того ідола. І буває, людина нічого не тримає людину, нічого не може допомогти, бо ідол поселився в серці. Таких ідолів може бути багато в нашому житті, в християнському. Тому апостол Павло каже, від ідола втікайте, від проповіді Євангелія не втікайте, йдіть, проповідуйте, свідкуйте, світіть для світу, говоріть для світу, проповідуйте Євангелія в любих місцях, у всіх місцях, але від деяких вещей, від дечого ми повинні втікати, від ідолів втікайте. Багато можна про це говорити, думаю, ви розумієте мене. Слідуючи, апостол Павло до Тимофія пише, юношеських похотів втікай, убігай від них. Може, більше для молодих людей, хлопців і дівчат відноситься це місце Слова Божого, юношеських похотів, те, що в молодості часто приходить для молодих людей. В старшому віці воно вже не так тривожить старших людей. А в молодості хочеться все попробувати. Ну, а як воно? Ну, а що воно? Навіть діти, які не розуміють, ну, скажуть, що розетку не сунь туди нічого. Ні, він має попробувати. Попробувати, а чого туди не можна робити? І кажемо, що не можна того робити, не трогайте того. Але в молодості так хочеться все попробувати. Пам'ятаю, один з пасторів з нашої церкви завжди любить напоминати таке слово. Ми старші на холодне дмухаємо, а ви, молоді, до гарячого так сміло йдете і пробуєте. Ну так воно є, так воно буває. Якось, як ми жили в Україні, там було не так, менше тих спокус і менше було тих похотів, можна сказати, юношеських, що, може, для дітей, для молоді вони привлікали. Але приїхали до Америки, повна свобода. Я пам'ятаю, як розказували ті перші іммігранти, які приїхали, кажуть, то слухайте, ну в Україні не давали, ну і стидно було. Почують, скажуть, ну в кіно ходив, в кінотеатр ходив, а так хотілося. Підеш там в школі, хлопці розказують, в коледжі, на роботі, ну там було таке кіно, і про нього цілий день тільки мова на роботі. Ну а в серці в молодому появляється бажання, ну чого не піти, а воно ще буде повторюватися, і так хочеться туди піти. Ну але стидно було. Батько-служитель, батько-проповідник, в церкві знають, родичі почнуть, а не можна того робити. Ну і боялися те робити, ті похоті якось переборювали. Приїхали до Америки, а тут свобода повна. Як один брат казав, зайдеш в будь-який магазин, а там полки тріщать від тих касет, від тих дисків. Дивися, і ніхто не побачив, взяв, і вони дуже дешеві. І дивися, наслаждайся днем і ночю, скільки хочеш. Так хочеться попробувати того, що не можна. Так попробували перші люди. Чомусь так в серці в людей є, щоб попробувати того, що не можна. Та похоть так тяне. А чого не можна? А я попробую, ну я ж сильний, я устою. Багато людей пробували, багато людей старалися попробувати, протягнули свою руку до того, що не можна було. От та похоть за ним перевищувала, перетягувала, а потім велика-велика біда. І платили велику ціну, плакали гірко, платили ціну через те, що не пободрствували, через те, що не остояли. Четверте, від чого тікати. Апостол Павло далі, перед тим місцем, як я прочитав Тимофія, 9 віршик. А желаючи обогащатися, впадають в іскушення і в сіть, і во многі безрозсудні і вредні похоті, які погружають людей в бідствие і в пагубу. Ті, які хочуть обогащатися, ті, які хочуть бути багатими, то вони впадають в сіті. Так просто апостол Павло об'ясняє. І здається, ну а що тут такого? Ну просто, ну треба ж мати, треба ж добре жити. Ніхто не проти, щоб ми добре жили. Але якщо вже забагато, якщо вже так роблять, що по 2 роботи, по 3 роботи, і молоді хлопці, буває, чого ти не прийшов на молодіжне собрання? Ну я був на роботі, а скільки ти робиш? Ну 6 ранку і до 10 вечора. А коли ти віддихаєш? Ну в мене така робота, ну мені треба. В мене те, в мене тікетів багато, я мушу відробляти. Через 100 тікетів багато, що не туди, не те робиш, що треба. А якби був в служінні, якби слухав Слово Боже, якби молився, шукав лиця Божого, то, може, тих тікетів не було б. І не треба було б так тяжко робити.
І те багатство, так воно показує, буває красиво. Пам'ятаєте, до Валаама прийшли люди, то ж був чоловік Божий, то той, який мав відкрити око, то той, який був близько з Богом. Але принесли для нього подарки, принесли багатство. І навіть не з першого разу то сталося. Перший раз принесли, ми тобі оце дамо. Подивися, які подарки для тебе наш цар прислав. Тільки ти зроби дуже маленьке, що ми тебе просимо. Тобі не треба сильно напрягатися. Він сказав, що я не можу зробити, я не можу. Бог мені сказав, то не Божа справа, я не можу так робити. Але як другий раз прийшли, як більше подарків принесли, і не устояв. Таке багатство, стільки золота, стільки срібла, стільки одеж гарних. Ну як, ну хай вже Бог розбирається, ну я зроблю те, що вони просять. І пішов на такий варіант. І гірко, тяжко і печально закінчилася історія або життя того благословеного чоловіка, бувшого Божого чоловіка, пророка Господнього. Не пройшло довго часу, і він загинув, він погиб, його вбили просто, відступив від Бога, забув те, що йому Бог казав. Забувся про те, нарушив волю Божу, бо подарки побачив, багатство побачив. Як часто ми так буває робимо в житті своєму. Щось побачили велике, за щось треба віддати, за щось треба чимось пожертвувати. Може служіння пожертвувати, молитвою пожертвувати, та ще багато чим пожертвувати, аби мати щось багате, аби бути багатим. Хай Бог нам збереже і поможе нам тікати від цього всього. Якраз апостол Павло, перечисляючи до Тимофія, оце найважливіший удар ставить на це слово. Желаючи обогащатися. Сребролюбія – то є корінь всіх зол, то є біда, яка приходить в життя людей. Від цього втікайте, удаляйтеся від цього, не шукайте цього, і Бог вам буде з вами, Бог вас буде благословляти. А стриміться, до чого стриміться? Апостол Павло далі каже, а напроти того, чоловік Божий, стримися до святості, до благочестія, до віри, до любові, до терпіння, до кротості. Перших два – до святості, до благочестя. От те, що, до чого ми повинні стремитися, до чого чоловік Божий стремиться, до благочестя. Написано, що благочестя на все полезно. Багато є чого полезного в світі, серед якого ми живемо, що ми зустрічаємо, чим ми користуємося. Але Біблія каже, благочестя на все полезно. І найбільше благочестя, чисте, непорочне благочестя, презирати сирот і вдов в їх скорбях і хранити себе неоскверненним от міра. Ось воно в чому заключається. Святим чоловіком бути, хранити себе від світу, перед Богом бути святим і разом з тим презирати сирот і вдов, помагати їм, відвідувати їх, благословляти їх, молитися їх. Чисте і непорочне благочестя перед Богом і Отцем. От до цього апостол Павло каже, ми повинні стремитися, живучи на землі, і до святості. Як можна сказати про людину, якщо вона стремиться до святості, якщо вона не відвідує служіння, якщо вона просто один раз в тиждень прийде, побуде в церкві зранку, щоб її побачили, або може навіть рідше, рідше, і людина вважає, що вона свята, що вона стремиться до святості, а подивиться на другого, не однієї п'ятниці не пропусти, не одного служіння, чи то вечірнє, чи то ранішнє, чи то молитва якась де, чи то друге яке служіння, і він там є, і вони там є, і сім'я там є. Стремляться до святості, стремляться до близості з Богом, стремляться, шукають Бога, і те видно, те люди бачать. Другий апостол Павло каже, стриміться до віри і до любові. Була пісня проспівана. Дай мені, Боже, крила любові, щоб я міг полетіти, прорізати облака, до тебе долетіти. І це можуть зробити крила любові. Біблія каже, якщо ми з вами зробимо дуже багато, будемо мати ангельські язики, будемо прекрасно говорити, всіх будемо дивувати, люди будуть плакати від нашої мови, ми зможемо, що хочеш робити, як хочемо, так зможемо говорити, ми зможемо навіть себе в жертву віддати, якщо ми це зробимо. І при всьому цьому ми те зробимо без любові, то наша жертва, наше оте велике, яке ми можемо показати для людей, воно просто буде в очах Божих ніщо. Воно має бути зроблене з любов'ю. Якщо буде любов між нами, християнами, то люди, які нас оточують, які проходять біля нас, які живуть біля нас, які проїжджають біля нас, подивляться і скажуть, ото учні Христові, бо тільки люди віруючі, християни, люди Божі, от тільки вони так можуть жити, тільки вони так можуть поступати. Їх буде видно і на роботі, і во всіх обставинах їхнього життя. Апостол Павло каже, преуспівай в тому, в любові, в вірі. Без віри нічого неможливо, а вірою ми перемагаємо, з вірою ми війдемо в небеса, віра нас проведе. Віра – то той крепке качество християнина, яке потрібно кожному із нас. Плод Духа, який повинен виростати в нашому духовному житті. І хай він виростає в наших серцях. І третій апостол Павло каже,
до терпіння і до кротості. То та сфера, по якій ми повинні жити, по якій ми повинні поступати. Христос був кроткий, кротчайший зі всіх людей. Був на землі приклада оставив для нас. Трості надломлено не приломив, і льна куращувані його сіл. Написано в Біблії, самий кроткий чоловік на землі. І хай наша кротость буде така сама, як в Біблії сказано, кротость ваша, да буде звісна всім людям, Господь близько. Хай би кротость в кожному серці виростала, щоб ми до неї преуспівали. Кротості і в терпінні. Терпінням спасайте душі ваші. Оказується, якщо нема терпіння, то дуже тяжко, або може навіть неможливо спастися або спасти свою душу. Диявол прийде, підстереже нас в якомусь місці, через когось другого підійде і преподнесе такий урок. І от я тоді не стримався, і не хватило в мене терпіння, і я показав себе, і я висказав йому, і я йому так дав, так що всі люди побачили, хто я такий є. Терпінням вашим спасайте свої душі. Навіть тоді не так, як би ми хотіли. Навіть тоді, як не по-нашому. Навіть тоді, як кажеться, неправильно в наших очах. Все рівно ми повинні мати терпіння. То є сфера, в якій повинні жити християни. Терпіння і кротість. До того призиває апостол Павло. Якщо ви прочитаєте, я вже не буду її читати, третя книга царів, 13 розділ, там ціла глава. Є, описується за чоловіка Божого, який прийшов з Вифіля, прийшов для того, щоб прийшов в Єрусалим, і якраз там приносив цар Єроваам, приносив жертву на жертвеннику. А чоловік Божий отримав слово від Бога, прийшов туди і каже до Єроваама: жертвенник, на якому ти приносиш жертву, скоро народиться чоловік або цар Іосія, син дому із Давідову, який принесе на цьому жертвеннику священників, які поклоняються або приносять жертви на висотах. Таке станеться. Оті священники, які не служать живому Богові, то на цьому жертвеннику вони будуть принесені в жертву. І якщо ти не хочеш зробити те, то принародиться такий чоловік, який те зробить. Не повірив проти цар. І він навіть написано, що він встривожився сильно, протягнув руку свою на оцього чоловіка Божого і каже: «Візьміть його». Але коли він це зробив, то написано в Біблії, що рука його стала дерев'яною. Він же не міг її нею поворушити. Рука одерев'яніла, бо то слово було від Бога. Бог сказав таке пророче слово через чоловіка Божого. І цар злякався і підпоняв, що він не просто з чоловіком простим говорить. І просить: помолися Богові, щоб він зняв з мене оцю біду, щоб моя рука почала працювати. Почав молитися цей чоловік Божий, і написано, що рука його стала такою, як була раніше. А потім цар каже: слухай, якщо ти настоящий чоловік Божий, то зайди до мого дому, я тобі дам багатство, я тобі все дам, що тобі потрібно. І той чоловік відповідає: якби ти, царю, дав мені пів свого дому і пів багатства, яке в тебе є, то я не хочу нічого. Я нічого не візьму від тебе і до твого дому не зайду. А знаєш чого? Бо коли я йшов сюди, то мені Бог сказав: ні до кого не заходь, ні з ким не їж, ні з ким не май, тільки зайди і скажи те слово, яке тобі поручено. Скажи і далі йди назад. І каже: я не зможу піти. Ну, якщо так, то йди з миром, все, добре. І там написано далі, що чоловік Божий відійшов від цього місця, пішов своєю дорогою. Але син в одну сім'ю, приходить синок один і каже для свого тата: отаке і таке сталося отам, коли цар приносив жертву і прийшов чоловік Божий, і така ситуація сталася. І цей чоловік, батько цього сина, каже: а куди він пішов? Ну, туди й туди пішов. Доганяє цього чоловіка Божого і каже йому, питає, чи так сталося. Да, то йому все об'ясняє. Каже: зайди до мене додому, я тебе хочу гостити, поїсиш мене вдома. А той каже: я не можу, я слово від Бога получив. А він каже: то я ж теж чоловік Божий, я теж пророк. І я получив теж від Бога слово, щоб я тебе запросив до свого дому. Прийди до мене додому, і ми пообідаємо, будемо мати з тобою вечеру, а потім підеш собі, я тебе відпущу. І він собі подумав, забувся про слово від Бога, почув слово від чоловіка. І написано, вернувся до того чоловіка додому, поїв нього, посидів з ним, переночував в нього, і потім пішов. Пішов, відправився в дорогу, не відійшов дуже далеко. І прийшли люди до цього чоловіка і кажуть йому, що той чоловік Божий, який недавно вийшов з твого дому, отам він лежить вже мертвий. Біля нього стоїть той осел, на якому він сидів, їхав. А біля осла стоїть лев, який вбив його, а чоловік Божий мертвий. Осел живий, лев
Лев стоїть біля нього, а чоловіка Божого немає. Чому немає? Нарушив Слово Боже. Не послухав те, що йому Бог сказав. Прийшов другий чоловік, і написано, обманув його, прямо так Біблія каже. Обманув його, сказав, і я такий, як ти. Зайди до мого дому. І він послухав. Послухав, зайшов, посидів з ним. Брати і сестри, як нам важливо людям Божим, чоловікам Божим дотримуватися точності Слова Господнє, щоб його не нарушити. Так часто буває в житті, що ми кажемо, ну такі обставини, ну світ помінявся, ну то було в дні апостолів, то було в дні наших батьків, наших дідусів, ну світ був не такий. Вони не мали того, що ми сьогодні маємо, ну зовсім все помінялося. Ну якщо ми трошки так будемо, якщо ми так, ну хіба Бог прогнівається на нас? Можна багато прикладів навіть привести, я не хочу того зараз говорити, часу вже немає. Але як важливо, щоб ми дотримувалися Слова Божого в точності. Не те, що люди сьогодні говорять, не те, що навіть ті навіть говорять, які кажуть, я теж пророк, я теж такий самий, зайди до мене. В мене є Слово від Бога, Бог мені вручив Слово, я його слухаю, я по його Слову поступаю, і я вірю, що Бог буде зі мною, і Бог мене благословить. Хай нам Бог цьому допоможе, а йому слава, амінь. Дорогі брати і сестри, тільки що мені подзвонили, один молодий чоловік знаходиться в дуже великій депресії, і родичі борються з тим, він хоче закінчити своє життя самогубством. І просили, щоб церква підтримала, щоб церква зараз звершила молитву, щоб Господь спас цього молодого чоловіка. Він раніше ходив в служіння, він є член церкви, але зараз він не з нашої церкви, але знаходиться дуже в тяжкому такому стані. І вони просять, дзвонять зараз. Давайте, дорога церква, склонимо наші коліна і возвемо до нашого Господа. Амінь. Господи, Боже наш, добре наш Господи, добре наш Боже, добре наш Боже. Алілуя тобі, хвала тобі, Боже, честь тобі, подяка тобі. Господи, Ти є наш Бог, Ти є наш Цар, Ти є наш Спаситель, Господи. Боже, ми до Тебе йдемо, Господь, в молитві, Боже. Ти є наша сила, Ти є наш Спаситель, Господи. До кого ми підемо, Господь, Ти наш Спаситель, Господи, Боже, почуй молитву батьківську, Господи, почуй молитву церкви Твоєї, Господи. Ми йдемо до Тебе, Боже, ми просимо Тебе, Боже, схиляйся, Господи, так мене ревіде ребеду, Господи. От мене ревіде гасмана, ревіду рай, мене гасмана, ревіду ревіде, Господи, ревіде рай, мене. От мене ребеде гетьмана, ребеде Господа, рай мене ребеде гетьмана. От мене ребеде ребеде Господа, рай мене рай мене, так мене ребеде ребеде Господа. От мене ребеде гетьмана, ребеде ребеде Господа, так мене ребеде ребеде Господа, ребеде гетьмана. От ребеде Господа, наші Бог наші, але мене ребеде Господа, ребеде гетьмана, ребеде гетьмана. Боже, почуй молитву народа Твого, Господь, алілуя. Алілуя, так, мала, ревіне Гетьмана, ревіне Батмана, ревіне Гетьмана, Албана, ревіне Гутмана, ревіне Гетьмана, так, мала, ревіне Гетьмана. О, мій Господь, мій добрий Боже, так, мала, ревіне Гетьмана. Алілуя, ревіне Гутмана, так, мала, ревіне Гетьмана, ревіне Гетьмана. Господи, так, мала, ревіне Гетьмана, ревіне Гетьмана. От мене ребеде гетьмана, ребеде Господа, дух мене ребеде гетьміна. Дорогий Господь, почуй молитву нашу, Господи. Вийди на зустріч, Боже, спаси його, Господи. Помилуй, Господь, мені Бог мій, а ребеде ребеде гетьмана. От мене ребеде ребеде гетьмана, так мене ребеде ребеде гетьмана, так мене ребеде ребеде гетьмана. Кол мене ребеде ребеде гетьмана, так мене ребеде гетьмана. От мене ребіде гутумне, от мене так мене ребіде рубене гетьміна, так мене ребіде ребіде лубне, от мене тук мене ребіде регіна, от мене ребіде ребіде гутмене рабне рейбене, от мене ребіде ребіде гутмене рейбене ламне гетьмене, Господи, тук мене ребіде регаде гетьмене, орбене ребіде гетьмене. Дорогий наш Господь, Боже, ми щиро вдячні Тобі, Боже, за Твою велику любов і милість, Боже, що Ти є наш Спаситель, Господи. Я вірю, Боже, що Ти чуєш молитву церкви Твоєї, Боже.
Ти, Боже, бачиш, Господь, це горе, Господь, ти бачиш, ця людина втратила всяку надію, Господи, втратила всяку віру, Господи, Боже мій, спаси його, Боже, поверни його, Боже, до себе, Господи, поверни його, Боже, з тієї дороги, Господи, Боже мій, щоб він відчув, Господи, близість твою, Боже, спаси його, Господи, я, Боже, віру, що ти чуєш ці молитви, Боже, зроби свою роботу, Боже, хай твоє ім'я буде прославлене, хай він, Боже, ще прославить Твоє ім'я святе у своєму житті. Господь, ми на Тебе надію покладаємо. Боже, ти, Тобі за все хай несеться хвала і слава наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Після загального співу буде група сестер з хором. Боже, хвала Тебе, о Боже мой, великий Царь небес земли, все покоряется Тебе на небесах и на земле, и все Тобой сотворено, владыка. Чтоб называть великим Богом, и все Тобой сотворено, владыкой вечным Богом, и нет другого на земле, чтоб называть великим Богом. И нам средь небес сияни славы вечной, Тебя уславить буду я, Спаситель мой сердечный, и пусть живет любовь Твоя в народе избранном Тобою. Твоей любви, о, нет конца, в сердцах возлюбленных Тобою. И пусть живет любовь Твоя в нас.
твоей любви, о, нет конца, в сердцах возлюбленных тобою. Тебе, о, слава, мой Господь, тебе благодарение, что хлеб насущный нам даешь, и мир свой посылаешь, как чудно все вокруг с тобой, и сердце радость наполняет, когда наедине с тобой, мой Бог, я пребываю, как чудно все вокруг с тобой, и сердце радость наполняет, когда наедине с тобой, мой Бог, я пребываю. Тебе и слава, и хвала, тебе благодарение за то, что возлюбил меня, ведь ты мое спасение. О, аллилуйя, честь, хвала тебе, благодарение тебе. Мою, великий свет, мое спасение. О, аллилуйя, честь, хвала тебе, благодарение тебе, пою я песнь мою, великий свет, мое спасение. Душу твою согреет,
близька крадного сина, в жизни благослови. Камінные скрижали, руки Творца держали, а на Голгофе сердце крепко держал Христос. Божьи персты с любовью заповеди писали, в сердце мое писали каплями крови и слез. Если своими руками бил этот камень, как Моисей на гору, скорее друг поспеши, встань у Христа поближе, пусть он снова запишет волю свою святую на скрижалях твоей души. Держали, а на Голгофе сердце крепко держал Христос. Божьи персты с любовью заповеди писали, в сердце мое писали каплями крови и слез. Содержали, а на Голгофе сердце крепко держал Христос. Божьи персты с любовью заповеди писали, в сердце мое писали каплями крови и слез. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, по милості Божій, ми зібралися на це собрання, і браття позвонили мені. Брат Ваня говорить, приїдь, брат Вася, на собрання. Ми з братом Сашей говорили, і я от оставив всі свої заботи, яких у мене дуже багато, и решил посетить вас по долгу времени. Братья и сестры, наша жизнь проходит, мы летим. Я думаю, что мы это ощущаем, правда, кто постарше, что мы летим. И скоро отлетим с этой земли. Наше время очень быстро проходит. Нас Господь призвал, чтобы мы служили Ему. И я так слышу, что братья говорят, проповедуют. Я думаю, что вы это замечаете. Проблем хватает в народе Божьем. А у вас проблемы есть? Хватает, да? Хватает проблем. Пока мы на земле, проблем хватает. Я прочитаю Слово Божье. Мы обратим внимание сегодня на Писание. Я думаю, не один раз еще мы обратимся к Слову Божьему. Послание апостола Иуды. Иуда, раб Иисуса Христа, брат Иакова, призванным, которые освящены Богом Отцом и сохранены Иисусом Христом. Милость вам и мир, и любовь да умножатся. Возлюбленные, имея все усердие писать вам об общем спасении, я почел за нужное написать вам увещание, подвязаться за веру, однажды преданную святым. Я немножко пропускаю и читаю
стих 11. «Горе им, потому что идут путем Каиновым, предаются обольщению мзды, как Валаам, и в упорстве погибают, как Корей». Сколько бы здесь братья не проповедовали, сколько бы служителя не увещевали, каждый из нас, говорит апостол Павел в послании к евреям, судя по времени, вам надлежало быть учителями. И каждый из нас имеет свое понятие и представление о строении церкви, обо нашем отношении, нашему личному служению Господу. Каждый из нас имеет что-то личное. Я думаю, что вы считаете, я считаю, что мы правильно понимаем, что мы правильно идем. И если не так, то искали бы как-то исправиться. И Бог дал для нас всех хорошего сторожа. Каждый из нас имеет хорошего сторожа. Я вчера на молодежном собрании нас говорил, когда мы с молодежью имели общение. Вот если бы я с каждым из вас ходил каждый день, вы представьте себе, что я с вами ходил бы каждый день. Ну, чтобы, как бы вы себя чувствовали? Ну, конечно, не так, как сами, как наедине, правда? Братья и сестры, но с нами все время кто-то ходит, правда? С нами все время кто-то есть. Хотя мы об этом забываем, мы об этом не думаем, но с нами кто-то есть. Постоянно наша жизнь под его наблюдением. И апостол Павел в послании к Тимофею говорит, чтобы мы имели добрую и веру, и добрую совесть, которую некоторые отвергшие потерпели кораблекрушение в вере. Как у нас с совестью, братья и сестры? Как наша совесть? Вот, ну, брат говорил перед мной, там, телефонами кто-то там играет в собрании, или в спальной комнате смотрит кинофильмы по телефону, или еще дальше заходит, там сейчас интернет подключен. Как с нашей совестью? Когда нас крестили, кого-то 40 лет назад, кого-то, может быть, 50 или 60, а кого-то 30 лет, а кого-то 20 или 2 года назад, мы обещали служить кому? Богу. Да еще обещали ему добрую совесть, правда? Обещаю служить Господу в доброй совести. И мы это так говорили торжественно и радостно, что все были рады, которые слушали нас, и, ну, вручили многим букеты цветов, поздравили и благословили в новую жизнь. Все ли так получается в нашей жизни? Все ли так, как мы намеревались сделать? Братья и сестры, наша совесть говорит нам. Я думаю, что в этом собрании, когда мы сидим, наша совесть подсказывает нам, правы ли мы или не правы, где мы поступали и как мы поступали, как мы живем в это последнее время. Я хотел бы, чтобы мы поступали, покоряясь Господу. В этом сокрыто большое благословение. И это большая проблема последнего времени – непослушание. И я хотел бы, чтобы мы сегодня посмотрели, что говорит Писание. Практически Новый Завет, который принес Господь, он написан для людей, которые пережили новое рождение, стали новым творением. И для таковых людей Божье Слово – это ориентир в жизни. Они живут по этому Слову. Ну вот такое слово я читаю. Ефесянам 6 глава 1 стих. «Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует справедливость». Что можно добавить до этого слова? Кажется, очень понятно, правда? Дети, повинуйтесь своим родителям. И наши дети в воскресной школе читают эти стишки, на память эти стишки учат. Ну как вы думаете, с повиновением у них дело улучшается или ухудшается? Проблема встает. Дети подрастают. Ну, пока еще маленький, нужен папа или мама за ручку взять, на руки взять. Ну, в таком возрасте, кажется, еще в какой-то степени. Но когда они становятся подростками, как брат говорил, подростки 12-13 лет требуют телефон. Не просят, а требуют. И если отец или мать просто скажут слово увещание, что ну не надо тебе это, здесь взрыв, негодование, требование. И кто смиряется? Папа или мама покупают телефон для этого ребенка. Послушания очень мало. Очень мало послушания. И поэтому проблема, когда они вырастают, проблема становится. И в церкви проблема, потому что приходят дети, которые выросли и не научились повиновению.
Дети, повинуйтесь. Дети, сегодня в собрании тоже есть дети. И хорошо, когда они научены повиновению, когда они послушны. Это требование Божьего Слова. Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует справедливость. Кроме Божьего закона, который Он поставил в десятисловии, этого требует даже справедливость. Поэтому я прошу вас, дети, повинуйтесь своим родителям. Второе место Писания. Жены, повинуйтесь своим мужьям. Это очень больной вопрос. Это очень сложный вопрос сегодня. Вот здесь молодожены сидят. Да, это хор молодоженов, да? Это все же женатые и замужние. Вы знаете, я такое наблюдение такое сделал. Я знаю, что во всех семьях бывают какие-то острые углы, ну, неполадки какие-то. Бывают у вас разногласия с мужем? Бывает, правда? Как вы думаете, кто первый просит прощения и идет к примирению, муж или жена? Как вы думаете? А ну, как вы думаете, как у вас получается? Кто первый идет? В большинстве случаев почему-то муж первый говорит, прости, дорогая. Почему-то муж. Почему-то мужчине, этому сильному или сильной половине человечества легче склониться и сказать прости. Почему жене так трудно сказать прости? Жены, повинуйтесь своим мужьям. Так написано в Слове Божьем, как Господу. Это мы говорим на бракосочетании, когда даем наставление, и тогда невеста готова все сказать, что она будет такой. Но проходит время, и меняется положение, и где-то улетучивается тот дух повиновения. Конечно, потом уже, когда теряет жена мужа, она начинает взвешивать, где она была не такова. Повинуйтесь. Повинуйтесь вашим мужьям. Это говорит Святое Писание. И если жена повинуется мужу и правильно ведет себя в семье, вырастают дети, у них папа авторитет. Папа сказал, мама научила. Когда папа был на работе, когда он зарабатывал для семьи, жена, общаясь с своими детками дома, говорила, папа придет с работы. Это для папы мы оставили. И у детей вырабатывается уважение, кто-то очень важный придет. Глава семьи. Главою семьи его поставил Господь. И я хотел бы, дорогие сестры, чтобы именно так научились и научили детей. Тогда они будут повиноваться вам и повиноваться вашему мужу. И вам будет легче воспитывать их. Но если жена не вот что мужа поставила, если она пренебрегает любым его замечанием или любым его советом, это отражается на детях. Не удивляйтесь, что дети непослушные. Практически в семьях, где жена безоговорочно повинуется мужу, вырастают послушные дети. Они взяли великий пример, потому что больше времени с детьми мама проводит. Они научились от мамы повиноваться, и они и ее уважают, потому что она своего мужа уважает. Поэтому, сестры, повинуйтесь, кто уже замужем, кто имеет мужа, повинуйтесь своим мужьям, как Господу, ни больше, ни меньше. Там говорит Павел, как церковь повинуется Христу, так жены своим мужьям во всем. Также и вы, младшие, повинуйтесь пастырям. Как это в вашей церкви? Вы так повинуетесь пастырям вашим? Или это проблемой становится? Ну, есть послушные, да, повинуются с радостью, с удовольствием, когда пастырь сказал, для них его слово, как слово от Господа, они с радостью это делают. А другие говорят, да, я сам знаю, как мне жить, как мне поступать. Братья и сестры, обратите внимание на это. Обратите внимание. И очень много мы сталкиваемся с такими проблемами, когда пастырь говорит одно, дает наставление, а люди имеют свое представление о том или ином. Даже в духовном вопросе, может быть, им трудно в этом повиноваться. Поэтому научитесь повиноваться пастырям вашим. И вы будете иметь великое благословение в вашей жизни, в смирении ходя. Сам Господь дал великий пример
Сам Господь дал великий пример. Написано, смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Наш Господь. Ну, конечно, мы понимаем, что прежде всего Он смирил себя перед Богом Отцом, и Он повиновался Его воле, но Его взяли руки грешников. Одно слово Иисуса Христа, и никто не прикоснулся бы к Нему. Но Он смирил себя, был послушным. Это не так просто смирить себя. Это нужно себе приказать. Это нужно себя поставить на правильное место и ходить в смирении. Бог да благословит нас, чтобы мы ходили, повинуясь пастырям нашим. Все же, подчиняясь друг другу, облекитесь смиренно-мудрием. То есть в церкви все друг друга уважают, готовы друг другу место уступить. Ну, раньше в церквях вообще дежурных не было, я насколько помню, в моей памяти дежурных не было. Ну, сегодня дежурные есть, потому что приехали все на автомобилях, нужно правильно на парковке расставить. Но бывает и в собрании нужно быть дежурным. И во время богослужения кому-то делают замечания, подсказывают. Братья и сестры, повинуйтесь. Даже вашим дежурным повинуйтесь, когда подсказывают, когда говорят что-то, вот там встань, или вот там сядь, или туда пройди. И это будет для вас благословением. Слуги, со всяким страхом повинуйтесь господам, не только добрым и кротким, но и суровым. Мы все на работах работаем. И мы послушные рабочие, правда? Выполняем любую работу. И это делаем с удовольствием. И наши работодатели довольны нами. И если мы на другую работу перейдем, хорошую нам дадут рекомендацию, что это хороший рабочий, хорошая рабочая. Они послушны, они выполняли работу свою, на работу не опаздывали, то есть они были во всем примером. Всякая душа да будет покорна высшим властям. И потому надо повиноваться не только из страха наказания, но и по совести. То есть за верующим человеком не нужен контроль. Он по совести повинуется и выполняет свою работу. Он не ходит на демонстрации, он не выражает свое недовольство, он не возмущается, он не делает революции, он примерный, послушный и гражданин, и член церкви, и семьянин. Это учение евангельское. Оно к этому призывает нас и этому учит нас. И я вас прошу, братья и сестры, обратите на это внимание, потому что вот я прочитал вот это место Писания. «Горе им, потому что идут путем Каиновым». Предаются обольщению мзды, как Валаам, и в упорстве погибают, как Корей. Конечно, можно очень много мыслей взять из этого места Писания, чтобы дать направление. Но я сегодня одну мысль подчеркну в каждом из них. Это неповиновение. Давайте посмотрим на Каина. Что ему говорит Господь? Вы помните, что Каину Господь сказал, когда в его сердце было негодование, он был недоволен. Он опустил лице свое, потому что жертва его была не принята. Что произошло? Господь говорит, что грех у дверей, ты господствуй над ним. Он не обратил внимания на это слово. Он действовал по желанию своего сердца. Он шел своим путем. Братья и сестры, если сегодня вам Господь сказал в этом собрании во время проповеди или во время пения, или Бог заговорил к вашему сердцу на молитве, не пропустите этого слова. Каин пренебрег Божьим словом. Но ты господствуй над ним. И он не погосподствовал, он предоставил место греху. И грех взял над ним власть, и он убил брата своего. Следующий, о ком мы говорим, Валаам. Сегодня немножко о нем уже упоминалось. Валаам. Пришли посланцы от царя Валаака. Ну, пришли с великим предложением. Если ты проклянешь нам Израиля, богатство великое обещают. Подождите, я Господа вопрошу. Остались на ночь. Вопросил Господа, Господь, не ходи с ними и не проклинай, ибо этот народ благословен. Сколько раз нам нужно говорить, что этого делать нельзя? Я не раз встречался с людьми, которые задавали вопрос. Очень ясный, конкретный вопрос. Молодежь задает. А можно в брюках ходить? А можно украшения одевать? А можно? Все понимают наше учение. Но знаете, какой экскьюз себе или извинение берут? Мне пастырь позволил. Один пресвитер говорит,
такой беседе, ты хочешь, чтобы я тебе пирамид дал на это? Вы понимаете, люди добиваются. Валаам понял, что Господь не хочет, чтобы он шел. Пришли еще более знаменитые, еще с большими подарками. Ну, уже же Господь сказал, что не ходи, да? А ну, я еще раз попрошу. И он добился своего. Иди. Конечно, братья и сестры, мы добиваемся своего порой. Мы требуем, когда Господь говорит «нет», а нам хочется, и мы добиваемся своего, и потом последствия очень печальные для нас. Непослушание. И в упорстве погибают, как корей. Эту историю тоже вы прекрасно знаете, я даже напоминаю для вас. Восстали против Моисея. Полно вам, все общество, все святы. Со всеми говорил Господь, вы какие-то особенные. Моисей был очень печален. Он не стремился к этому положению, его Бог призвал, практически Бог принудил его идти. Он отказывался от этого служения. А Господь говорит, ты должен идти, а Аарон поможет тебе. И увещевал он и Корея, и Дафана, и Аверона, увещевал. А потом послал, говорит, позовите их, чтобы они пришли. Они сказали, не пойдем. Полное непослушание и полное пренебрежение. Божьим словом, последствия очень ужасные. Братья и сестры, я хотел бы, чтобы мы в нашей жизни научились послушанию. Это великое благословение сокрыто в послушании, величайшее благословение. Писание говорит нам об Иисусе Христе, хотя Он и Сын, однако страданиями навык послушаний. И через послушание Его, Иисуса Христа, Он сделался виновником спасения вечного. Иисус Христос. Для послушных Ему. Не для всех. Для послушных Ему. Вы помните слова раба Божия Самуила, который сказал первому царю израильскому, послушание лучше жертвы. И повиновение лучше тука овнов. Мы должны научиться послушанию. Мы должны следовать Божьему Слову в нашей жизни, и Бог обильно будет благословлять нас. Книга пророка Иеремии, 22 глава, есть такое слово, которое Бог говорит к Израилю. 22 глава, 21 стих. «Я говорил тебе во время благоденствия твоего». «Я говорил тебе во время благоденствия твоего». Братья и сестры, у нас сегодня благоденствие или у нас сегодня тяжелое время? Война далеко, мы только слышим и молимся о наших братьях. Хлеб на столах, у нас уютные дома. Мы живем очень и очень роскошно. У нас все есть. Во время благоденствия нашего Бог говорит нам, но ты сказал, не послушаю. Но ты сказал, не послушаю. Таково было поведение твое, самой юности твоей, что ты не слушал гласа моего. Господь говорит Израилю высказывать состояние его сердца. Это не просто была прихоть временная, один раз не послушал, это было в сердце Израиля. Не послушал. Они не вошли в обетованную землю через непокорство. Не покорились Слову Божию, и поэтому не вошли в обетованную землю. Когда мы читаем книгу пророка Сафонии, здесь встречаем тоже такое самое подобное местописание, которое говорит нам о том, что какое состояние Израиля и Иерусалима. «Горе городу нечистому и оскверненному притеснителю! Не слушает голоса, не принимает наставления, на Господа не уповает и к Богу своему не приближается». Вот состояние города, на котором наречено имя Божие. Я повторяю. «Не слушает голоса, не принимает наставления, на Господа не уповает и к Богу своему не приближается». Какое положение! Какое страшное положение. «Князья его посреди него, рыкающие львы, судьи его, вечерние волки, не оставляющие до утра ни одной кости, пророки его, люди легкомысленные, вероломные, священники его оскверняют святыню, попирают закон. Господь праведен посреди него, не делает неправды, каждое утро являет суд свой неизменно, но беззаконник не знает стыда. Он живет так, как ему нравится». Он думает, что он самый верховный судья на земле. Он судит обо всех. Он осуждает всех. Но сам живет
так, как он считает правильным. Я истребил народы, разрушенные твердыни их, пустыми сделал улицы их, так что никто уже не ходит по ним. Разорены города их, нет ни одного человека, нет жителей. Я говорил, бойся только меня, принимай наставление, и не будет истреблено жилище его, и не постигнет его зло, какое я поставил о нем. А они прилежно старались портить все свои действия. Вот состояние народа, который именовался народом Божьим. Чудесно, Бог сегодня предупреждает нас, чтобы мы не были похожи на них, чтобы мы были похожи на народ, который имеет открытое ухо. Потому что, говорит Иоанн, имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, да откроет Господь наши духовные уши, да услышим сердцем, что сегодня Бог говорит нашему сердцу. Дорогие, пусть Евангелие вечное будет нашим направлением на этой земле, и мы неизменно, получая Божье благословение, достигнем вечной жизни. Адам и Ева в прекрасном месте, в Едемском саду, не выдержали теста на послушание. Провалили экзамен. Первый царь Израилев не сдал этого теста на послушание. Провалил экзамен. Братья и сестры, как будет с нами, когда мы будем подвержены этому испытанию на послушание? Может быть, сегодня вечером, когда придем домой, может быть, папа или мама скажет тебе, сынок, ты сегодня ляжешь вот там, у нас гости есть. А сынок скажет, нет, я привык к своей постели. Может быть, сегодня муж скажет жене вечером, завтра мне на завтрак или на обед приготовь такое-то, такое-то. Она скажет ему, у меня это есть, возьми это. Ну, это мелочи жизни, дорогие, но есть более серьезные вопросы, в которых я хотел бы, чтобы мы научились послушанию перед нашим Господом, и Бог обильно благословит нас в нашей жизни. Мы будем молиться Господу, проверим наше сердце перед Ним. Если где-то у нас было несоответствие его, с Его волей, если мы не были покорны Его Слову, если мы сделали по своим прихотям, мы можем сегодня покаяться. Время благоприятное, день благодати. Кровь Христа не потеряла силу. Можно прийти к Нему, склониться у ног Его, и Господь принимает кающегося грешника, да и праведника тоже, если он кается. Господь радуется и, благословляя, помогает его жизни идти и служить Господу. Аминь. Будем молиться. Благодарим Тебя, Господи, что можем склониться перед Тобою, слава Тебе. Мы благословляем имя Твое, Господи, и благодарим Тебя, а Ты Бог наш, который упование наше и прибежище наше в нашей жизни, слава Тебе. Я прошу Тебя, Господи, благослови нас, Господи, при лицем Твоим, дай нам силы быть верными Тебе, Господи, и помоги нам упование свое возлагать на Тебя, вечного Бога. Господи, прошу Тебя, благослови нас, повинуясь Слову Твоему, идти по этой жизни и исполнить волю Твою. Господи, благослови. Спаситель дорогой, прошу Тебя, пусть Твоя благодеющая рука будет над каждым Твоим дитям и в этом собрании. Господи, проведи нас, Господи, по жизни. Благослови нас, Господи, чтобы мы были послушными Тебе, исполняя Твою святую волю. Боже, благодарю Тебя, Господь, что Ты Бог наш, что Ты прибежище наше, что Ты упование наше. Слава Тебе! Иисус, умоляю Тебя, пусть Твоя благодать пребудет с нами в нашей жизни. Дай нам силы быть верными Тебе и всегда исполнять Твою святую волю. Боже, слава Тебе, хвала Тебе, аллилуйя Тебе, Господи, честь Тебе и поклонение. Благослови нас, Господь, держи нас в руке Твоей, Господи, Боже вечный. Господи, Боже неба и земли, мы сердечно благодарны Тебе. Ты продлил благоприятное время, и мы живем при благоденствии. Господи, слава Тебе! Это Твои щедрые руки, мы имеем все потребное для жизни и благочестия. Господи, я умоляю Тебя, дай нам силы Духа Святого, Господь, ходить на этой земле, повинуясь Тебе в страхе Твоем. Боже, я молю Тебя, дабы Слово Твое, которое Ты оставил для нас, было, Господи, единственным руководством нашей жизни. Дай нам быть послушными Тебе. Боже, я молю Тебя, дай нам, как служителям, повиноваться Твоей воле, повиноваться Слову Твоему в руководстве церковью, народом Твоим. Господи, благослови. Я молю Тебя, благослови каждого главу семьи быть послушными Тебе,
как нашему верховному главе, Господи, всегда исполнять Твою волю. Благослови жен, я молю Тебя, чтобы жены научились полному повиновению своим мужьям, и в этом будет великое благословение в каждой семье. Боже, благослови детей, чтобы они были послушны своим родителям. Господи, сегодня такое время, когда враг направил все силы, чтобы семью разрушить. Господи, мы умоляем Тебя, научи покоряться Евангелию. Оно живое, оно вечное, оно действенное тогда, когда мы повинуемся Ему. Господь, я прошу Тебя, дай, чтобы вся церковь была в повиновении Тебе. Господи, то неизменно в собрании будет вести работу Дух Святой, и мы будем видеть Твои великие действия, дела, и будем прославлять Тебя, нашего Господа. Боже, я прошу Тебя, пусть Твоя благодеющая рука будет над данной церковью. Брата Сашу, брата Виктора, благослови братьев, Господь. Пусть Твоя рука будет над ними, всех братьев, диаконов, благослови, Боже. Хоры ихние, благослови, Господь. Намерение, которое во благо, Боже, благослови, чтобы имя Твое славилось и было прославляемо. Господь, мы не знаем, сколько еще времени нам будет идти по этой земле. Господь, может быть, скоро, потому что мы видим, что все исполняется Писание, и скоро Ты придешь, Господь. Дай нам каждый день быть готовыми к встрече с Тобою, чтобы, когда явишься Ты, Ты мог сказать: «Хорошо, добрый и верный раб». Аллилуйя, слава Тебе, послушные рабы, войдут в царствие Твое, в открытые двери, и будут радоваться со святыми во веки веков. Боже, я благодарю Тебя, Ты учишь нас сегодня, как Твоих детей, как Твоих рабов, как Твоих слуг, Господи, и мы за это очень благодарны Тебе и прославляем имя Твое. В руки Твои святые поручаем друг друга, доверяемся Твоей благодати и верим, Ты пребудешь с нами и надальше, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Амінь. Отче наш, веш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провин наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Будь ласка, присядьте, брати і сестри. Ще буде Женік читати записки і приводити нас до останньої молитви заключної за нужди Божого народу. Так що не спішіть, будь ласка. Ви знаєте, перший участок сьогодні підготовив програму в нашому собранні. Ми благословляємо перший участок. Хай Бог благословить. Дякуємо, брата Василя, що відвідав нас. Хай Бог благословить вас, служення, сім'ю. Розумію, що, так як і казав брат Василь, дуже зайнятий, дуже загружений. Я не раз йому кажу, брат Василь, прийдіть в будь-який час, коли у вас виходить зібрання. Але я розумію, наскільки сьогодні загружений тоді, коли ще стройка йде, коли вони будують молитовний дім. Хай Бог благословить і вашу будову, дасть успіх во всьому, і в служенні, і матеріальному служенні, тому що коли стройка, тоді фінанси треба, так що Боже благословіння. Значить, ви знаєте, ми з кожним разом більше пізнаємо друг друга. Буквально на днях мені сказали про те, що Ваня колись лебідь співав в хорі, що він був настоящий хорист. Ми бачили, коли він виходив з сім'єю співати, правда? Але сьогодні ми убедилися, що по правді Ваня настоящий хорист. Хай Бог благословить Ваня. Не тільки проповідник, але хорист, такий, що може співати навіть соло. Так що всі ми якось співаємо, я ж теж туди і співаю. Переді мною нікого нема, і тому я сміло співаю. Але за мікрофоном я б не зміг би. Не зміг би, правді. Так що хай Бог благословить. Значить, такі об'яви такі, і брат Женік буде читати нужди. Значить, завтра в нас буде братська бесія, братський совєт, братерська рада. Будь ласка, браті, братерські ради, прийдіть на братську раду. Тому що якщо ви не приходите декілька разів підряд, то дехто з братів вже радив. Якщо брати не хочуть ходити, не хочуть бути, значить треба буде їх замінити. Будь ласка, приходьте. Якщо вас церква вибрала, братерську раду, і ми, буває, рішаємо важні питання, і коли в нас немає кількості братів, квоти, ми не можемо рішати питання. Так що, будь ласка, прийдіть. Значить, хто бажає, щоб в неділю звершилась молитва над немовлятами вашими, дітками, дайте знати. Якщо буде декілька сімей, ми зробимо молитву над дітьми. Так що, будь ласка, дайте знати нам, або брати Саші Кочубєю, він відповідальний за цю молитву над дітьми. Ну і останнє. Ви знаєте, позавчора у мого зятя Андрія Тищенка так произошов ексидент на роботі. Він електрик, де замкнули провода, ну і вийшла дуже сильна дуга.
Звісно, трошки повредив очі, але дякувати Богу, очі на місці, і живий, здоровий. Будемо дякувати Богу і попросимо, щоб Господь далі повністю встановив його здоров'я. Тому що, ну, болять очі, як буває після сварочної дуги, такої тяжкої. То в нього так само. Був в госпіталі, але зараз вдома знаходиться. Сьогодні мав іти вже на роботу. Вона ходив, да, Юля? Ходив на роботу. Так що, дякувати Богу, тому що з током, особливо високим напряженням, буває набагато хуже послідствий. А так, дякувати Богу, що жив, здоров, сьогодні міг на роботу піти, і щоб Господь повністю ісцелив його глаза. Тому що вийшла дуже сильна дуга, і боліли очі його. Будь ласка, Женя. Мы помолимся за брата Андрея, чтобы Бог благословил его. Брат Василий Рубашко написал такую записку для тех, кто должен прийти, ну, сюда послужить, потрудиться. Он так написал. Пожалуйста, для тех, кто хотел потрудиться для Господа, мы вас ждем на 10 часов в субботу для сортировки одежды, чтобы отправить контейнер на Украину для беженцев. Поэтому все, кто желает потрудиться своими руками, приходите в эту субботу, пусть Бог благословит. Я прочитаю несколько записок, и мы помолимся нашему Господу, попросим у Него благословения. Попросим и об этой нужде, про которую говорил брат Василий, здесь записка тоже есть. Она об этом молодом человеке, который в депрессии находится, чтобы Бог дал ему силы преодолеть это все и стать твердо на свои ноги. Брати та сестри, я хочу разом з вами подякувати Богу, що Він мені сьогодні зняв біль. В мене були ужасні болі, і Бог вступився, почув мою і мого брата молитву. Я дякую, що кров Ісуса простила мене, і ранами своїми Він мене зцілив. Нехай Йому завжди лється хвала з наших уст, бо Він достойний слави. Дякую. Ми будемо благодарити Господа за те, що Господь відповів на молитву і дав своє ісцеління. І я так точно не зрозумів. Брат, мабуть, скоріше всього, це, да? Брат отримав ісцеління. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог визволив від залежності гріха і дав йому спасіння. Батьки, дорогі брати та сестри, просимо помолитись за брата Валеріка. Він живе в Сакраменто і зараз знаходиться в больниці, в тяжкому стані. Нехай Господь вийде на поміч, просять рідні. Помолимося, щоб Бог благословив цього брата. Дорога церква, помоліться за наших синів, щоб Бог дав бажання йти в зібрання, щоб діти мали страх Господній. Дякуємо, батьки. Церква Христова, моліться за Анатолія Бабець, просить мама. Благодарю за молитви. І я так оставив цю записку напоследок, тому що теж сам був удивлен тим, що тут написано, і би знаю цього чоловіка хорошо. Дорога церква, давайте ми помолимося за сестру Ліду Бурячок з Кентакі. Її сьогодні паралізувало ліву сторону. Нехай Господь явить їй свою милість, і, звичайно ж, нехай буде воля Божа в усьому. Нехай Господь укріпить її в вірі і її сім'ю. Сестри просять. Я сам знаю цю сестру лично, вона була подружкою з моєю жіною. Даже так довелось быть у них на свадьбе. И для меня это тоже такая новость неприятная. Хотелось бы, чтобы все восстановилось в ее организме, в ее теле, чтобы она могла встать на ноги, и Бог, чтобы ее исцелил. Давайте помолимся. Многие знают ее, может, не все, но знаем эту сестру, и потому, чтобы Бог благословил. Братья и сестры, верим, что когда мы читаем записки, все их слышат не только люди, но и слышит их Бог. И просил бы, братья и сестры, всякий раз, когда читаем мы записки, когда объявляем какие-то нужды,
чтобы каждый из нас старался чем поменьше говорить в тот момент. Или даже лучше вообще оставить разговоры. Постараться внимательно выслушать, что говорится. Какая нужда, какая проблема. И запомнить эти нужды и в своей молитве сказать. Бывает, что проповедник забудет сказать, а если я запомнил и не забыл, а сказал перед этим, об этом перед Богом, Бог это засчитает за ту усиленную молитву праведника. Давайте мы будем более как бы серьезно относиться к тому, когда проходит молитва за нужды. Это важно для нас с вами, это важно для того, кто пишет эту записку. И когда-то придется и мне писать записку за себя или за свою семью, и мне захочется, чтобы каждый из вас точно так же поучаствовал в моей нужде. Потому сегодня я должен участвовать в любой нужде каждого брата и сестры. Встанем на наши ноги, помолимся нашему Богу. Боже наш, Боже наш, благодарим Тебя, пред Тобою благословить, благодарим Иисуса, Господи. Твою заботу Ты вызвал, Господи, подарилось просто Твои слова. Господь, аллилуйя Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь. Аллилуйя Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь. Владыри мене скламине, щедри мене геста, рабидыри мене кледыри менталамиде. Кере мене геста, лавиде шадыри гест, кремене кенталабидыри бертеле бере гест. Кере манаста, бидыри гертеле бере. Эсте мене готол мане, шидыри мене гест, кремене легенталабиде чадалалалабидыри кере мерталалалабидыри бартес. Remene ges, clemene gesha de ramantus, clemene le besha de rementa, rebide rigele perementus. Alleluia, alleluia, Господь, alleluia. Слава Тебе, Иисус, alleluia. Rentemene shada la videre schede remene rementele ges, crebide chada la mantus. Reneme shada ragiske remene gentu remene geda la vide chara da la manta ramanus. Аллилуйя Тебе, Бог наш, аллилуйя Тебе, Иисус. Боже милосердный Господь, мы благодарение Тебе приносим, хвалу и славу Тебе, Богу нашему, за то, что Ты нас благословляешь, Боже, за то, что Ты даешь нам прекрасное и доброе служение каждый дней нашей жизни. Иисус, мы благодарим Тебя за это, Боже, и славим имя Твое, Господь. Аллилуйя Тебе, Иисус, аллилуйя Тебе, Господь. Аллилуйя Тебе, Дух Святой, керемента склабиде чадара минегетус. Господи, аллилуйя Тебе, Боже, я благодарный Тебе, Боже, за Дух Твой Святой, за то, что Ты нас учишь и наставляешь, за то, что Ты ведешь нас Своей рукою, Боже, поднимаешь нас. Слава Тебе, Господи, за то, что обличаешь нас и показываешь нам наши недостатки. Благодарим Тебя, Иисус, ибо Ты любишь нас, и через то наказываешь нас порою, и нам так больно, Господи. Но через это мы познаем, что Ты любишь нас, ибо не желаешь смерти нашей, не желаешь погибели, желаешь, чтобы мы были в Царстве Твоем, а потому ничто нечистое не может войти в Царствие. Только свободное, чистое, Боже, может войти туда, и потому Ты нас, Господи, готовишь и ведешь Своею дорогу, иногда наказываешь, Боже. Но в этом есть наша радость, и мы славим Тебя, Господь. И мы просим Тебя, Боже, в этот час о наших нуждах. Господь, Ты знаешь нужды всего народа, знаешь каждого человека, проблему, нужду в сердце его, которую он не пишет на записке, но он говорит об этом пред лицом Твоим. Боже, ответь, ответь, помоги, Боже, выйди навстречу на нужды всякую, всякую нужду, Господь. И также на те, которые были записаны здесь, Господи. Мы вспоминаем снова об этом молодом человеке, который в депрессию попал. Боже, мы не знаем всей ситуации, но Ты знаешь, Господь. Помоги ему, Боже. Яви свою милость для него, Господь. Укрепи, Боже, его там, где он находится, чтобы силы зла отступили, а сила Божья и Дух Святой наполнил его сердце, Господь. Мы просим Тебя, благослови. Господь, Ты знаешь, Боже, и эту нужду за брата Андрея, говорил наш пастор,
Иисус, ты видишь ту ситуацию, что произошла, это была милость твоя, что ты сохранил его, Господи. И он даже еще на работу пошел, но глаза немножко пострадали, Боже, и мы просим, укрепи его здоровье, Господь, и пусть не будет ничего, что мешало бы для него зрение или для его хождения физического, Боже, мы просим, благослови и прими ту хвалу, которую мы несем за охрану его жизни, Господь. Слава Тебе, Иисус. Мы молим Тебя за Анатолия Бабес, Господи. Боже, неустанные молитвы и просьбы матери о ее сыне. Господи, никто так не позаботится, как мать. И она спешит своей нуждою, прося церковь молиться. Боже, помоги, яви свою милость. Мы снова и снова просим, благослови. И даруй, Боже, для него силы и восстановление, чтобы он мог прийти своими ногами в церковь в свой день, когда ты позволишь ему, Боже, благослови, мы просим тебя. Иисус, ты видишь, просят родители за своих сыновей, которые сегодня отступили от тебя, которые не желают идти в служение, Боже, даруй спасение для них. Господь, мы просим тебя. Также и другие родители просят молиться за сына своего, Боже, помоги, помоги, выйди навстречу. Господи, ты видишь этого брата Валерика в Сакраменто, Боже, мы не знаем точно, кто это, но тот, кто писал, он знает, и мы просим тебя, помоги, выйди навстречу в этой нужде. Он сейчас в больнице, Господь, в тяжелом состоянии. Боже, яви свою милость для него, даруй исцеление, оздоровление для его тела. Господь, мы просим, чтобы ты принял благодарность и за это, ответ, за это исцеление, которое ты послал для нашего брата. Господи, за эту отвеченную молитву, слава тебе, Господь. И также просим тебя за сестру Лиду Борячок. Ты видишь, Господь, эту ситуацию. Боже, мы не знаем, что именно произошло, но знаем, что она сейчас парализована на левую сторону, Господь. И много людей знают ее, Боже. И помнит ее, Господь, благослови. И, Боже, яви свою милость для нее и даруй исцеление для нее, Господи. Дай ей полное восстановление ее сил, ее здоровья. Мы просим Тебя, Господь, благослови. Благослови ее, благослови ее семью, ее дом, все, кто окружает их, Господи, чтобы у них была вера, чтобы молиться о ней, Боже, и чтобы та вера побеждала эту трудность. Господь, мы благодарим Тебя за это все служение, за Твое благословение, что Ты даешь. Слава Тебе! Прибудь с нами, Господь! Благослови нас при расходе! Благослови брата Василя и его церковь! Мы рады его видеть в нашем доме, в доме молитвы. Здесь, Господь, слышать то слово, которое было на его сердце. Благослови их, Господь! Его семью, его дом, и благослови эту церковь! Боже, она близко к нам, и мы любим ее, Боже, благослови, Господь. Прибудь с нами, Христос, мы Тебя славим за все, Бога нашего, Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благодать.